Євгенія Баненкова говорить, епід ситуація із туберкульозом на Миколаївщині повністю контрольована. Основні показники захворюваності, поширеності та смертності в нас постійно, планомірно знижуються. Так, захворюваність у нас знизилась протягом 2019 року в порівнянні з 2018 роком на 4,7%. Смертність у нас знизилась на 17,6%. Майже. У нас зменшилась кількість хворих. Пріоритет у лікуванні туберкульозу на Миколаївщині у амбулаторних моделей. На даний момент у стаціонарі знаходяться хворі з відкритою формою туберкульозу. Хворі, які не є заразними для оточуючих, лікуються амбулаторно. Переважно у стаціонарі знаходяться лише бактеріовиділювачі. Можуть знаходитись хворі, які не є заразними, лише якщо вони у важкому стані. Тобто за важкістю стану, але лише до стабілізації стану з подальшою випускою на амбулаторне лікування та лікування в домашніх умовах. Захворюваність на туберкульоз знизилась і серед дітей та підлітків. У 2018 році – 25 дітей, у 2019-му – 10. Завідуюча дитячим відділенням фтизіопульмонологічного медичного центру Світлана Стригуль говорить, немає потреби тримати у стаціонарі дітей із небацилярною формою захворювання. У зв'язку з тим, що у нас нові накази, ми працюємо за інфекційним контролем, де хворі із небацилярними формами туберкульозу, переважно всі діти небацилярної форми. Вони повинні лікуватися в амбулаторних умовах, вдома. В інфекційні установи мають заходити тільки діти, хворі активним туберкульозом. Не мають сюди заходити на стаціонарне лікування діти з осередків туберкульозу, просто із латентною туберкульозною інфекцією, тобто ті, хто, грубо кажучи, не мають захворювання. Амбулаторні моделі лікування туберкульозу діють з 2016 року. Хворий знаходиться на стаціонарному лікуванні обмежений час – до моменту, коли перестає бути переносником інфекції. В цьому році впроваджені режими короткострокового амбулаторного лікування. Це режим 9-12 місяців резистентного туберкульозу і нові препарати – бідаквілін і деламанід, котрі раніше не використовувалися в режимах лікування в Україні. Такі моделі лікування сприятимуть подальшому зменшенню захворюваності на туберкульоз, говорить Євгенія Баненкова. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.